100 років назад божественна літургія Іоанна Златоуста зазвучала українською мовою. До перекладу літургії був причетний настоятель Баршівської Троїцької церкви священник Петро Тарнавський. Троїцька церква в Баршівці стояла на розі вулиці Київський шлях і Військового провулку. Завдяки фотографії дзвіниці Благовіщенської церкви, куди потрапила і Троїцька церква, а також завдяки плану церкви з документів про закриття парафії в 1931 році, краєзнавцям вдалося відтворити зовнішній вигляд храму. Ось так приблизно виглядала Баришівська Троїцька церква. В 1931 році більшовицька влада відібрала храм україномовної парафії і перетворила його на клуб – будинок колективіста, який згорів восени 1941 року. Офіційно перша літургія українською мовою була звершена у Миколаївському соборі в Києві на Печерську 22 травня 1919 року. Українські тексти богослужінь були покладені на музику видатного українського композитора Миколи Леонтовича. Рівно через 100 років в Спасо-Преображенському соборі міста Києва була звершена літургія, яку очолив високопосвященіший Олександр Митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський, а хор під керівництвом талановитого диригента Олександра Тарасенка виконав твори Миколи Леонтовича. Також в цьому історичному богослужінні взяли участь священники Баришівського благочиню. Отже, Баришівська Троїцька церква – перша парафія на Лівобережжі, де стали звершувати літургію українською мовою. На згадку про цю історичну подію в газеті «Баришівський вісник» була опублікована стаття, а баришівські краєзнавці видали короткий історичний нарис «Історія баришівських церков».